Для споживачів електроенергії збільшили ліміт, який можна використовувати одночасно. Тепер він становитиме 5 кВт. Рідні та друзі азовця Андрія Дрьоміна вшанували його пам'ять. Чоловіку сьогодні мав би виповнитися 41 рік. Їхав у зону проведення бойових дій як волонтер, а повернувся звідти капеланом. Отець Євген Флиста з Тернопільщини розповів про свою роботу. Для споживачів електроенергії збільшили ліміт, який можна використовувати одночасно. Тепер він становитиме 5 кВт. Це стосується тих, у кого мінімальний ліміт за договором з Тернопільобленерго становив 3 кВт, розповів комерційний директор Тернопільобленерго Сергій Оляніцький. За його словами, дізнатися, який ліміт у вас встановлено, можна у договорі з оператором. Якщо ж споживачу потрібна інша потужність, впродовж місяця треба подати письмові обґрунтування величини потужності до Тернопільобленерго. В Тернополі вшанували пам'ять загиблого бійця батальйону «Азов» Андрія Дрьоміна з позивним «Світляк». Щороку, 3 січня, в день його народження, рідні та друзі збираються в Тернополі. На вулиці Крушельницької, 51, біля пам'ятної дошки на будинку, де жив герой. 10 серпня 2014 року він разом з своїми побратимами потрапив у засідку і отримав 5 куль снайпера, які були смертельними. В тому бою загинув ще його двоє побратимів, які намагалися його врятувати. Микола Березовий, позивний Береза, і Сокіл, Роман Цукуренко. Ми пам'ятаємо їх, дякуємо, що вони зробили для нас, дякували, що тримали оборону України. Хочу, щоб всі приєдналися до молитви за упокій нашого брата, сина, друга. Побратима. От і воскресіння, і життя, і спокій усопшу раба твого воїна Андрія, і віддав своє життя за Україну. Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з визначальним твоїм отцем. Другий побратим Андрія Дрьоміна Богдан розповідає, подружився з воїном, коли потрапив в УНСО. Там Світляк займався відбором майбутніх унсовців. Він, як сказати, дуже хороша людина, він завжди позитивний. Він завжди, що би не стало, він завжди усміхався. Коли сказали, що він загинув, то я вже пішов, кажуть, вже пішов на війну, вже іменно в добровільчий батальйон УНСО. Це була сама більша причина, чого я вже пішов. Понятно, що Україну треба було захищати, але коли я хотів з побратимом Андрієм Світляком піти, ну там базові не було. І тоді я вже після його загибелі я вирішив будь-де. І УНСО якраз тоді набирало вже Вінницьке чи Рівненське. Тоді вже туди записався. Андрій Дрьомін пішов на війну одним з перших у 2014 році. Загинув у бою під Іловайськом 10 серпня в цьому ж році. Сьогодні йому мав би виповнитися 41 рік. Богдан пригадує останню розмову з Світляком. Каже, він тоді сказав, що в нього все добре, не хотів, аби за нього переживали друзі. Таких людей завжди треба пам'ятати, бо таких людей дуже мало, навіть як сказати, в Україні дуже мало. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. 4 січня, 8 років, як отець Євген Флиста відвідує бійців у зоні бойових дій. Священник пригадує першу поїздку на Схід у 2015 році. Тоді, каже, їхав туди як волонтер. Я не знав, що я буду капеланом, я просто поїхав як священик, який допомагає завести там деякі лікарства, досить дорогі лікарства для діточок, які сердечники. І після цього почали зустрічатися з військовими, і вже так почалося моє служіння, що потрібно було залишатися, потрібно було з ним працювати. Хрестили, служили під обстрілами. Після контузії, каже Євген Флиста, майже рік не їздив до бійців у зону проведення бойових дій. Отримав травму, пригадує священник, на Різдво у 2016 році. Ми коли служили літургію, і ми побачили особисто до мене, прийшло дуже багато порожніх смс-ок. Я не міг зрозуміти, що це таке. Я запитав командира, кажу, а що це може відбутися, чому саме порожні смс-ки. Він подивився, бо в мене єдиного був телефон включений. Каже, напевно, на нас ретранслятори направляються, значить, будуть зараз обстріл, треба терміново укриття. Ударна хвиля, яка трішечки дістала нас, і мене просто відкинули в бліндаж, в опору бліндажа. Дуже сильно пошкодив ногу, але, дякувати Богу, все ж на сьогоднішній день добре.
У 2017-му Євген Флиста відновив поїздки на передову. Там, каже, разом з бійцями перебувають по 2-3 тижні. Вони говорять про себе, про війну, про рідних, дуже багато про рідних говорять. Спілкуються про Бога дуже часто. Вони спілкуються, вони навіть і просять, щоб ми навчили їх молитися, можливо, неправильно моляться. Вони на сьогоднішній день дуже сильно вже переживають, чи саме вони залишаються такими, якими вони були, чи часом вони не змінилися в гіршу сторону, бо тому що війна, вона дає свої плями, вона дає свої проблеми. Євген Флиста їздив до українських бійців більше 50 разів. Пригадує, які поїздки запам'яталися найбільше. Був дощ, і нас зустрічали на колінах військові, і ми плакали, бо тому що для нас було дуже дивним такі картини бачити, як військові в болоті, стоячи на колінах, зустрічає нас, священиків, коли ми заїжджаємо в їхній підрозділ, і ми просимо піднімайтеся, це ж болото, а вони кажуть, ні, ви нам Бога привезли, це для нас було щось особливе. Кожного разу, коли їдуть до військових, розповідає Євген Флиста, везуть близько 3 тонн волонтерської допомоги. Особливо, каже капелан, військові люблять вареники. Один військовий до мене каже, отче, привезіть вареників. А він сам з Львівщини. Я кажу до нього, кажу, а нащо тобі вареники? Там все їсти є, все добре. Він каже, я думати не годин. Він є командир великого підрозділу. Він каже, я думати не годин, я дуже люблю вареники. Каже, я привик, що в мене кожної неділі ранком ми приходимо від церкви, зі служби Божої, і в нас вдома завжди були вареники. Зараз Євген Флиста працює капеланом у 105-й бригаді територіальної оборони Тернопільщини. Невдовзі, каже, йому мають присвоїти військове звання капітана. Капеланство на сьогоднішній день – це є виклик, але водночас капеланство – це є такий особливий момент, особлива місія, якої не буде за якийсь період часу тої особливості. Сьогодні тут вже і не пізніше, не почекайте, ми вже маємо працювати з ними, з військовими. Ми вже маємо бути там, але це є виклик. Не кожна людина на це готова. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Микола Никулюк різьбою по дереву займається 40 років. Це захоплення, каже, у нього з дитинства. Перші мої різці, здається, мій дід подарив мені. Починав років з 12 різати. От. Сліди на руках ще полишалися, коли я бабі ложку різав в селі. За професією він столяр-верстатник. Працював у школі народних ремесел. Зараз має власну майстерню, де створює дерев'яні вироби, виготовив всього 10 іконостасів. Його роботи є у церквах Тернополя, Києва, Донецька. До 2014 року виконував замовлення у храмах Москви. З початком війни, каже, усі зв'язки з Росією обірвав. Прірва між нами. Коли почалась повномасштабна війна, чоловік добровольцем пішов на фронт. 24 числа, як для всіх, це шок був. На другий день починав щось думати. І на третій день зранку я вже був записаний в військову частину. Все. Почалась служба. Ми були і Харківська, і Донецька область, якраз там на куті. Це було під Ізюмом. Святі Гори. Найбільше тоді, каже, хвилювався за рідних, які залишились у Тернополі, зокрема за дружину, сина та 85-річного батька. Приходилось попереджати, що може зв'язку не бути, там 10 днів і більше. Розумів. Хоча я йому від першого дня брехав, що я в Хмельницькій області на блокпості. На війні, розповідає, підбадьорювала підтримка місцевих жителів та волонтерів. Вони нас бачили. Щось домашнє приготували, принесли поїсти. Вони в свою чергу їх теж ті тушонки лишалися, ми розвозили по селах. Їду, вон хлопці зараз цим займаються. Там далі. Волонтери – це окрема розмова. Якби не вони, нам би було дуже кисло. Ну і наші хлопці. Наші хлопці самі ліпші.
Вони вирішують питання. Дзвінок другу. Приїжджає машина. Друга. Ми ж їхали туди на автобусах, а зараз в хлопців на 4 чоловіка джип. Каже, повернувшись, довелося призвичаюватись заново до мирного життя. Як заново вчився різати. Трошки воно призабулося. Але нічого. Ну, то, що руками було, то воно вертається, воно не забивається. Із бойовими побратимами продовжує підтримувати зв'язок. Майже щодня там спілкуємося з ними. Просто ми там сім'єю одною стали. Ну, і без них. Там був, переживав за тата, зараз тут думаєш за них. Різьбяр каже, вже має замовлення від побратимів. Хлопцям буду нарди різати, бо вони не замовляли. Так що, то в першу чергу. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Виставку про життя і діяльність командира воєнної округи Лисоня Омеляна Польового відкрили в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Вона має назву «Незламний повстанський командир». На виставці представили документи, фотографії та книги. Сьогодні 110-та річниця від дня його народження, розповів завідувач відділу новітньої історії музею Володимир Пукач. Він активно боровся з військами НКВД на території Зборівського району, Кременецького району Тернопільської області, а також на території Рогатинщини, відповідно, Івано-Франківської області. На цій виставці представлено більше 20 одиниць експонатів різноманітних. Це є і оригінали, і копії. Ну і, власне, найбільш цікавими це є літо. Літописи УПА видані в Торонто, в Канаді. От 1980-х роках ці літописи присвячені якраз воєнній окрузі Лисоня, яка діяла в нас на Тернопільщині. От і в цих літописах є перелік, великий перелік боїв, які проводили якраз повстанці на території нашого краю. І, зокрема, 4 бої, такі найбільші бої, які проводилися на наших землях, власне, відбувалися під командуванням Омеляна Польового Остапа. Найбільш цінним експонатом, який зберігається в фондах нашого музею, це є автобіографія Омеляна Польового, написана ним власноручно, і відповідно цю автобіографію він писав спеціально для нашого музею. Вона була написана в 1990-х роках, власне, в другій половині 90-х років. Зокрема, оця біографія якраз експонується в нашій експозиції. На виставку прийшов політв'язень сталінських таборів Ігор Олещук. Він один із дослідників діяльності Омеляна Польового. Каже, знав повстанського командира. Сам Польовий був спочатку в Карпатах, від Української національної самооборони очолював, але коли 5 грудня 42-го року було створено УПА «Захід», то його знову призначили на Тернопільщині, і він керував десь 20 коренями. Провів коло 20 боїв. Я коли писав біографію, писав з його уст, знаєте, що фактично після Помаранчевої революції при Ющенку було частково розсекречені архівні документи, а фактично добре розсекречені були вже в 15-му році. Тому моя біографія написана так на цьому, і фактично треба би було нашим історикам бої ці описати, бо бої було доцікаві. Виставка в обласному краєзнавчому музеї діятиме до кінця січня, розповів Володимир Пукач. Для особливих доручень. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.